Я буду читати перше Збуття з 3 глави. Книга Буття, 3 глава. Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь Бог. И сказал змей жене, подлинно ли сказал Бог, не ешьте нет ни от какого дерева в раю. И сказала жена змею, плоды с дерева вы можете есть, только плодов древа, которое среди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене, нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что оно приятно для глаз и вожделенно, потому что дает знание. И взяла плодов его и ела, и дала также мужу своему, и он ел. И открылись глаза у них обоих, и узнали они, что наги, и сшили смоковые листья, и сделали себе опоясание. И услышал голос Господа Бога, ходящего в раю во время прохлады дня, и скрылся Адам и жена его от лица Господа Бога между деревьями рая. И возвал Господь Богу к Адаму, и сказал ему, «Где ты?» Он сказал, «Голос твой я услышал в раю и боялся, потому что я наг и скрылся». И сказал Господь Бог, «Кто сказал тебе, что ты наг? Не ел ли ты древо, с которого я запретил тебе есть?» Второе место Писания – это книга Бытия, 25 глава, с 27 стишка. Бытие, 25 глава, с 27 стишка. «Дети выросли, и стал Исав человеком искусным в звероловстве, человеком полей, а Яков человеком кротким, живущим в шатрах. Исаак любил Исава, потому что дичь его была по вкусу его, а Ревека любила Иакова. И сварил Иаков кушанье, а Исав пришел с поля усталый, и сказал Исав Иакову, «Дай мне поесть красного этого, ибо я устал». Но Иаков сказал, «Продай мне теперь же свое первородство». Исав сказал, «Вот я умираю, что мне в этом первородстве?» Иаков сказал, «Поклянись мне теперь же». Он поклялся ему и продал первородство свое Иакову. И дал Иаков Исаву хлеба и кушанье из чечевицы, и он ел и пил, и встал, и пошел, и пренебрег Исав первородством. Евреям, 12 глава, объясняет, с духовной точки зрения, то, что сделал Исав, то, что сделал Яков, то, что произошло там. Евреям, 12 глава, с 15 стишка. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божией, чтобы вы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы ним не осквернились многое, чтобы не было между вами какого блудника или нечестивца, который бы, как Исав, за одну снеть отказался от своего первородства. Ибо вы знаете, что после того он, желая наследовать благословение, был отвержен, не мог переменить мысли отца, хотя и просил о том со слезами. Якось з братами розсуджуючи над словом, я сидів, думав, який пустяк, всього лише первородство. Як його можна втратити? Ну як можна втратити це первородство? Дрібничка. Я його маю, воно в мене є, я народився першим, я не можу його продати, я не можу поміняти, а їсти дуже хочеться. Ну що з того, що я його маю? Який зміст того, що мені дано? В Ізраїлі первородство, перша дитина, це було великим благословінням. Це було велике благословіння. Вона багато получала. Вона мала більше благословіння, ніж мали інші. І в житті так само може здаватися, ну що з того? Ну що з того, якщо я тут маленько зроблю? Що з того, якщо я тут десь відступлю? Що з того, якщо я там подивлюся? Ну що з того? А Біблія говорить, першому Фесалонікійцям, 2 глава, 7-9 вірш, Друге Фесалонікійцям, з 2 глава, 7-9 вірш. Сьомий.
Но ибо тайна беззакония уже в действии, только не совершится до тех пор, пока не будет взята среды удерживающей теперь. И тогда отроется беззаконник, которого Господь Иисус убьет духом уст своих и истребит явлением пришествия своего того, которого пришествие по действию сатаны будет со всякую силу и знамением чудесами ложными и со всякими неправедными обольщениями погибающих за то, что они не приняли любви истины для своего спасения. Я хочу обратить внимание наш на 9 стишок. Тогда как того, которого... 8. И тогда откроется беззаконие, которого Господь Иисус убьет духом уст своих и истребит явлением пришествия своего. Мы слышим слово, мы понимаем, что Господь говорит через служителей, мы понимаем, что Господь открывает Духом Святым через Писание, которое мы открываем, которое мы читаем. И придет время, когда Господь придет, и тот, кого мы сегодня не видим, он придет судить мир, он придет и скажет: уже все, свершилось. Настала вот эта вечеря акция. Пришло время, когда Господь будет отделять, и Он отделит одних по одну сторону, других поставит по другую. Придет время, и тогда не будет уже возможности что-то менять. Тогда не будет возможности думать: я же мог встать на колени, но я не встал. Я же мог почитать Писание, но я не почитал. Я же мог ценить больше тем, что мне Господь говорил, и я не ценил. Придет вот это время. И Библия говорит, и я верю, что это слово, оно говорится о том, что Бог вот этим духом уст своих придет, и Он будет судить словом, так говорит Писание. Это слово, оно будет судить. И Бог спросит: почему ты этого не сделал, этого не сделал, этого не сделал? Ведь написано так. Ведь так было написано. Ты знал и не делал. Я сказал, как построить твой дом. Дом строится на слышании и исполнении Писания. Адам, Ева знали, як правильно. Бог їм показав, як правильно. Але прийшов хтось, хто хитрістю обманув, він показав хорошу сторону. Він сказав: ну подивись, подивись на цей плід, він гарний, він знання може дати. Ну воно приємно, воно вожделенно. Ну що погано? Правда, зараз тільки знань. Зараз тільки знань, і більшість стремиться до нього, до тих знань мирських, до того світського, йому так багато часу приділяється. Я не знаю, як ви. Я знаю те, що було в моєму житті. До певного часу я дозволяв собі, бо батьки мені дозволяли дивитися телевізор. Я вважав це нормально, і коли прийшов момент в моєму житті, і я зрозумів, що для мене було відкриття, що треба з цим закінчувати цю справу, це недобре. Не може з одного джерела текти і така вода, солодка і гірка. Ну не може. Я прийшов перед вибором в своєму житті, і мені, знаєте, які думки були? Як же ти будеш неерудованим таким? Як же ти будеш таким неерудованим? Ну як ти не подивишся новин, не подивишся того, не подивишся того? Як ти будеш з людьми спілкуватися? Отакі думки мене перші били. Я говорю про себе, дивіться самі, у вас є відносини з Господом, ви чуєте, що проповідується. Для мене тоді проповідувалось про телевізор, тричі проповідувалось. Я 100% впевнений, що те, що попаде в серце, грязне, його витягнути звідси дуже складно. І воно буде мішати дуже довго. Ті погані слова, які я навчився, я їх 3 роки, вони мені завжди в думках мішали. Вони завжди приходили мені в думках. Оце погане, воно якось так легко сприймається, воно якось так цікаво. Один брат розказує, є хороший вірш, по-моєму, Шевченка. І світські люди переробили його з такими пошлостями, з такими недобрими. І він, будучи дитиною, віруючи в сім'ї виріс, ці діти оцього вірша їм задали вивчити. І ці дітки того вірша розказують, але тільки поганого всі разом. Я його так само чув. І він виходить, розказує вірша і починає розказувати ото все погане. Воно добре запам'ятовується погане. Добре сприймається погане. Все, що показується, все, що дається нас через ці інформаційні, воно дається, щоб нам було цікаво. Не буду давати на цікаве. Мені подобається приклад Кента Ховінда. Він каже, для того, щоб отруті, крисині отруті, треба трошечки яду дати. Зовсім трошечки. Все інше добра їжа, все інше яд. На що сьогодні я використовую свій час? Я знаю, я з вами поділюсь тим, що я переживаю. Дивіться в свої серця. Але мені буває дуже важко. Нехай будемо брати комп'ютер, інтернет, телевізор. Спочатку все добре. Спочатку ти молишся, читаєш Біблію, ти приділяєш Богу багато часу. Але приходить щось, звідки диявол може тебе захопити. Він дає знання, він показує приємну сторінку, він каже: дивись, яка гарна.
Ну неправду кажуть служителя. Ну неправда проповідується. Він не розуміє, він не знає, він не духовний. Він або занадто духовний, він же свої Біблії там тільки читає. Треба знати, треба розуміти. Він приходить і каже, давай, ти береш, і вроді все нормально, не помираєш. Вроді живий. На слідуючий раз знову думаєш, ну непогано, давай ще раз зайду подивлюся. Прийшов, подивився. А на слідуючий раз же і думаєш, ну зараз почитаю, потім подивлюся. Потім вже 50 на 50, зараз чи почитаю, чи подивлюся, а потім буду дивитися, але читати не буду. Зверніть увагу, на що приділяється час. Наперше звертають увагу, чого ти хочеш, коли приходиш додому. До чого ти твоє око дивиться? На що ти звертаєш увагу? Диявол не приходить. Мені подобається приклад брата. З Америки приїжджав сюди на кар'єру. Думаю, більшість з вас цей приклад чули. Він каже, диявол не приходить через передні двері. Він приходить в передні двері, постукав. Відходить. Ти відкриваєш, нікого нема. Він знову через передні постукав. Ти відкриваєш, нікого нема. А він цікавий, він потім на задні приходить. Каже тобі, як ти міг подумати таке? І він осуджає. Він ніколи не заходить спереду, він заходить ззаду. Він завжди хитрістю. І те, що зараз здається хорошим, нормальним, потім може вилитися великими проблемами. Дуже великими проблемами. До чого схиляється моє серце? Це дуже важко. Я не знаю, може ви сильніші від мене. Слава Господу, якщо так. Ну я в моєму житті, я бачу, що воно відволікає. Воно завжди забирає час. Воно завжди. Завжди забирає той час. І приходячи додому, я починаю чомусь вже не читати Біблію, не молитися. Або читаючи Біблію, думаю про те, що ну, мені цікаво було там подивитися. А треба взнати оте. А треба таку інформацію, треба написати. А треба відповісти, а вдруг мені щось написали. І ти сидиш і думаєш, замість того, щоб віддати цей час для Господа. І ти думаєш, ти встаєш з молитви, думаєш, я ж помолився. Хоча весь час ти думав тільки про ту інформацію, що тобі треба. Диявол прийшов і закинув цей гачок. Гарний приклад, який приводиться дітям. Він каже, диявол може прийти, дати тобі весь дім, і тільки цвяшок лишити. Один лиш цвяшок, каже, я лишаю весь дім твій. Прийшов, повісив капелюха на цей цвяшок. Потім він прийде, повішає свою курточку. А потім прийде, повішає рибу, яка завоняється в тому домі. Ти не будеш потім в тому домі ходити хотіти. Він знайде, як спортити це все всередині. Маленька закваска портить все тісто. Писання так говорить. А ти збитка серця будуть говорити уста, і то, що входить в глаз, то, що входить в ухо, воно войде в серце. Воно попаде туди. А потім прийдеться очищатися. Потім приходиться освіщатися. Потім приходить мінятися. Є таке місце писання в Біблії про 10 діл. І для мене, я хочу з вами поділитися, бо воно цікаве було для мене відкриття. По-різному тлумачать його. Колись ми бачили сценку з молоддю, показували в ковчезі, як ці 10 діл, 5 нерозумних, вони прийшли перед оцей, там, де відбувалося весілля, і вони плакали. Я сидів, я думав, Господи, і ті це віруючі. І ті діви це віруючі. Що саме цікаво, в світильниках був масло і в тих, запасу не взяли. Можна зараз горіти, можна зараз думати, от у мене є. От дивіться, мій маслена лампа, знаєте, хто бачив лампочки? От є такі лампи. Прості лампи, їх підпалюєш, і вони горять, фітильок горить. Але для них треба масло, і от треба ще один сосуд з тим маслом. І ти можеш думати і дивитися, в мене є масло, в мене є сосуд, в мене все є, я горю, в мене світильник горить. Проблема була в тих п'яти дів, які були нерозумні, те, що вони того масла не взяли запас. Воно закінчилось. Пам'ятаєте, написано, будуть шукати слова і не знайдуть його. Вони будуть шукати слово, прийде час, коли це слово будемо шукати і не зможемо його знайти. Не буде його. І тлумачення цього місця писання, він каже, особистих відносин з Богом ви ні в кого позичити не зможете. Особистих відносин з Богом ні в кого позичити не зможете. Ви не зможете прийти до пастора і сказати, дайте мені особистих відносин з Господом. Дай мені тої молитви, дай мені того розуміння Господнього голосу. Ну дай мені, я хочу читати слово, дай. Нема, не буде, він не зможе тобі того дасти. Якщо ти того не набув зараз, якщо ти того не приобрів в служінні, коли проповідувало слово, якщо ти того не приобрів на колінах вдома,
Не буде. Але я хочу ще одну думку сказати. Дітей годують молоком. Ну, моя така думка. Хочете згоджуйтесь, хочете ні. Але те, що проповідується, воно вже кимось сприйнято, якось, якимось чином воно, ну, зібрано докупи, воно вже подається отак, знаєте, як молочко. Прийміть, поїжте. Прийміть, поїжте. Але Господь хоче, щоб ми росли. А ростимо ми як? Коли ми самі схиляємо коліна і кажемо: Господи, я не розумію, відкрий мені. Коли ми стаємо і починаємо думати і молитися, я не розумію цього писання, бо в мене є проблема, я хочу твій голос почути. Я вірю, що Господь хоче особистих відносин з собою. Він хоче, щоб я ставав на коліна і з ним говорив, щоб кожен з вас ставав на коліна і з ним говорив. Щоб не хтось за вас помолився, а щоб ви стали і помолилися. Щоб ви більше часу йому приділяли. Я вірю, що Господь того хоче. Особистих відносин з Господом ви не зможете набути потім, якщо зараз ви їх не набудете. Біблія говорить, можна втратити солоність. Можна втратити солоність. Пам'ятаєте, написано, що сіль може втратити. Ми сіль землі, так написано. Але ця сіль може втратити солоність. Якось думка, почитайте послання до церков в Откровенні. Зверніть увагу, він більшості церквам пише. Бог говорить, Ісус каже, в тебе то є добре, то є добре, то є добре, а того немає. Якщо не поправиш, я тебе викреслю. Якщо не поправиш, я тебе викреслю. Звідки? З вічності. Зверніть увагу. До всіх церков він говорить, майже до всіх. Він говорить, викреслю з вічності. З каменю з білого стру не буде там твого імені. Викреслю твоє імені. Не будеш ти в небесному Єрусалимі, не будеш. Всього лиш дрібничка. Зверніть увагу. Він говорить, те в тебе добре, те добре і це добре. А оце не добре. Якщо не поправиш, викреслю. Ну, зверніть увагу, як просто можна втратити солоність. І те вроді би є, і там є, а отут немає. А отут немає. Почитайте дома Откровення. Почитайте першу, другу, третю, четверту глави. Почитайте, що говориться до церков. Ще одна думка. Біблія говорить, ти не холоден і не гаряч. О, если би ти був ілі холодний, ілі гарячий. Колись, от так Бог склав мою обставини в моєму житті, що я маю можливість от вчити мову жестів і якось служити в цьому служінні. Колись я Господу казав, Господи, я взагалі не розумію, чому я маю бути тут і для чого я, і чи взагалі для чого це служіння. Я розумів, що Господь мені показував через те, що просто перший раз в своєму житті я в поїзді почав вчити дактиль, це букви жестами. І зустрічаюся в поїзді, їду і зустрічаюся глухого. Зустрічаю глухого, ніколи не зустрічав, а тут в моєму купе їде глухий. Я почав задумуватися, Бог дуже показував, дуже благословляв. Відповідав просто на мою молитву, я задавав Богу чому. Але я вже зрозумів, що оце служіння, яке Господь мене кличе. Чому, не знаю, але знаю, що кличе. Я почав в цьому служінні, але я в цьому служінні був, ну як, Господи, хочеш ти, я не буду ні холодний, ні гарячий. Я отакий буду, тепленький. Я вроді в тому служінні є, ти ж кличеш, я в ньому буду. Я посижу, послухаю, скажуть робити, буду робити. Є проблема, хай рішають. Ну, я вам кажу так, як є. До того часу, до того моменту, доки Дух Святий не проговорив, Денис, ти маєш бути або ти маєш бути гарячий, холодним не треба бути. Ти маєш бути гарячим. Ти маєш все робити в тому служінні, що може рука твоя доброго. Ти маєш прикладати зусилля. Ну, вроді дрібничка, Господи, ну я же в тому служінні є. Ну, я же прийшов, ти покликав, я прийшов, роби, що хочеш. А Бог сказав, я покликав тебе в це служіння для того, щоб ти робив в цьому служінні. Те, що може рука твоя доброго, роби. Прикладай максимум зусиль. А не будь просто пасивним. Я ж прийшов, я пішов. Я поговорив, я сказав, я відповів на запитання. Все, я ж поспівав. Все, хватить. Ти не холодний, не гарячий. А чого ти не підійшов до брата, до сестри? А чому ти не привітався? Господи, ну я ж, ну, в мене ж служіння. Чому ти цього не робив? Чому ти не робив максимум, що ти міг? Чому ти не приклав зусилля в тому служінні, до якого тебе покликав? Чому? Бо каже, ти теплий, ти не холодний, не гарячий. Хай Господь нас благословить
пильнувати за своїм життям. Диявол прийде і буде спокушати, він буде показувати гарні сторони. Він буде показувати не непогане, він ніколи не покаже погане. І завжди в кожного з нас, напевно, виникне питання і буде думка, а чому, Господи, так? Ну, дивись, нічого поганого немає. Єдине, що буде, а служитель сказав. А десь служитель сказав, а десь я чув проповідь, а десь я розумію, але ж, ну, а може це не про то? Не вірте, диявол обманщик. Помоліться, встаньте на коліна. Виділіть цей час для Господа.